Доброго вечора глядачам каналу «Кіровоград». В ефірі новини «День за днем». Мене звуть Дарина Романська і сьогодні у випуску. Дракон допомогу. Бійцям 17-го батальйону кіровоградські фермери передали КРАС із провізією. Перевірку на вічливість пройшли не усі. Таємний покупець перевірив кіровоградських держслужбовців. Квартира, смартфон і путівки у літній табір. Як вітали дітей на Кіровоградщині у їх свято? Далі про це та інше докладніше. У Кіровограді подорожчає проїзд у тролейбусах. Таке рішення ухвалили на засіданні виконкому Кіровоградської міської ради. З 15 червня вартість квитка складатиме 2,5 гривні. Таку суму члени виконкому погодили одноголосно. Обумовлюють рішення підвищенням цін на електроенергію. Нагадаю, нині проїзд вартує 1,5 гривні з людини. Дракон для передової. Саме так нарекли кіровоградські волонтери КРАС, який передали бійцям 17-го батальйону. Автівку для фронту подарувало одне із фермерських господарств. До ремонту машина ледве їздила, однак механіки повністю переробили механізм, замінили необхідні деталі та перефарбували машину. Автомобіль прикрасили патріотичними наліпками. Крім того, перед відправкою автівку завантажили провізією. Реставрували КРАС працівники Кіровоградського рудоуправління разом із волонтерами. Вони ж і відправлять машину на передову. Всегда обращаются волонтеры, ну, там, или бронежилет купить, или, ну, по аптечке, по потребностям. А у нас как бы была техника, которую мы не используем. И, ну, так нас вела судьба, что вот нашли вот этих волонтеров, которые приехали, постреляли нам как раз этот КРАС, и эта машина вот идеально подходит. Эти машины без вопросов отдали. Машина была фактически не в рабочем состоянии. Машина простояла несколько год. Ну, доехала сама. Да, доехала сама, но ее все перебрали, там поменяли раздатку новую, поставили, там резину масла, поменяли. Масла, фильтра. Да. То есть ее обслужили полностью, машина готова. Кіровоградських держслужбовців перевірив таємний покупець. Такий проект ініціював обласний контактний центр. Називаючись місцевим жителем, працівник телефонував у районні та міські управління соцзахисту населення, просив, аби пояснили, як отримати субсидії за новим порядком. Державні управління перевіряли за кількома критеріями – вичерпність відповіді, вміння спілкуватися з людьми та вічливість. З 26 управлінь змістовні відповіді дали в 21-му. Найвищий рівень обслуговування показали в Олександрійському, Вільшанському та Новомиргородському районі. Найнижчий за всіма критеріями в управлінні соцзахисту Добровеличківської РДА та Ленінської районної ради міста Кіровоград. Для тих, хто не пройшов перевірку, організують курси з підвищення кваліфікації. Негативне враження від розмови склалося під час опитування Добровеличківського управління соціального захисту населення. Фахівець дуже поспішала, перебивала співрозмовника, кинула слухавку, тим самим не вдалося задати всі контрольні запитання. Підсумовуючи дану розмову, нам було отримано рекомендацію прочитати інструкцію до заяви та декларації, розібратись, заповнити та принести їх до управління соціального захисту. Звертаюся до керівників районних державних адміністрацій, що треба робити в тому числі і кадрові висновки, і, власне, брати тих людей, які вміють і хочуть, і повинні працювати, і спілкуватися із людьми. Екологічна стратегія регіону з'явиться на Кіровоградщині. Розробкою займається громадська організація «Всеукраїнська екологічна ліга». Як поліпшити екологічну ситуацію в області, обговорили під час круглого столу. У поміч покликали екологів, науковців і представників влади. Найбільш шкідливими, на думку експертів, є викиди промислових підприємств регіону та видобування урану. Обговорили і проблему переробки побутових відходів. Згадали сміттєпереробний завод, будівництво якого на Кіровоградщині не можуть розпочати вже кілька років. Обговоривши з фахівцями Кіровоградської області і з експертами, які приїхали з Києва, запропонуємо обласним депутатам нові пропозиції до стратегії, які ми вважаємо необхідно внести для того, щоб почати негайно розв'язувати екологічні проблеми Кіровоградщини. Екологічна інспекція позбавлена зараз можливості проводити заходи контролю, а це я вважаю, ну, ми ще почуємо наслідки цієї ситуації, тому що контроль треба здійснювати за навколишнім середовищем, бо це впливає напряму на здоров'я населення.
Кіровоградські школярі офіційно працюватимуть прибиральниками. Під час літніх канікул учням віком від 14 років пропонують працевлаштовуватись у трудові загони. З 6 червня діти разом із комунальниками прибиратимуть вулиці обласного центру. Робочий день школярів починатиметься о 8 ранку і триватиме 4 години. Аби отримати зарплату, учні мають відпрацювати 2 тижні. На це з міського бюджету виділили 50 тисяч гривень. Торік такою можливістю підзаробити скористались майже 150 школярів. Працевлаштування буде організовано за допомогою педагогів-організаторів дитячо-юнацьких клубів. Діти для того, щоб не витрачати кошти на проїзд, будуть бригади формуватись за місцем проживання і в тому ж мікрорайоні будуть працювати. Сертифікат на житло тепер має сім'я, в якій минулого року народилися трійня дівчат. Довгоочікуваний подарунок родина отримала у День захисту дітей. Очільник області Сергій Кузьменко пообіцяв, найближчим часом подружжя разом із дітьми зможе переїхати у нове помешкання. У свято ж подарунки отримали безліч малих зі всієї області. Як вітали підростаюче покоління – у репортажі Інни Примак. З самого ранку в обласній державній адміністрації засідання. Проте крісло зайняли не чиновники, а діти. Сергій Кузьменко на зустріч покликав найталановитіших – науковців, співаків, спортсменів, музикантів. Кращі з кращих отримали відзнаку голови «Майбутнє Кіровоградщини», а потім ділились планами на майбутнє. За кордон я не поїду, я буду навчатися в Україні, все ж таки тут я народилася і буду дуже для цього старатися, щоб все-таки хоч якусь капельку прикласти до того, щоб Україна ставала на ноги і піднімалася. Довгоочікуваний подарунок отримав і батько трійні Анатолій Крижанівський. Йому губернатор вручив сертифікат на житло. Ми в найкоротший термін разом з вами після консультацій визначимося, власне, із конкретно, яким воно має бути. І найближчий термін ви будете мати можливість жити із своїми доньками в окремій квартирі. Потім на свіже повітря просто на вході в Ковалівський парк розташувались правоохоронці. Дітям говорили про серйозне. Ще раз нагадати про безпечну поведінку дітей на дорозі. Повторити з ними основні правила переходу проїжджої частини, щоб з ними під час літнього відпочинку не трапилось якихось будь-яких неприємностей. Дитяча сумка та лялька. Цікаво, виймаємо ляльку, спрацьовує вибухонебезпечний пристрій. Якщо ви знайшли якийсь підозрілий предмет, сповістіть про це в екстрені служби за номерами 101 або 102. Виставку облаштували і представники медколеджу. Принесли експонати зі свого музею. Чемоданчик такого земського лікаря, тобто перші інструменти, дуже старовинні книги, також історії медицини, тобто перший тонометр, яким вимірювалися тиск. Ось також закапувалися очі, це роторозширювач, також виривалися зуби. Діти залюбки фотографувались біля скелетів, вимірювали тиск та навіть вчились купати немовля. Вона буде у нас чистенька, чистенька, а потім ми її висушимо. Під час майстер-класів дітей вчили шити, пласти, робити орігамі. Та найбільші черги вишикувались за зачісками, макіяжем та боді-артом. Це надзвичайно великим попитом користуються. Кішечки, у нас є спайдермени різні, метелики і лисички. Вони от дуже в захваті от великому от саме від таких тваринок. Це дуже гарний, дуже потрібний дітям день, тому що в цей день вони відчувають себе такими, що вони потрібні своїм батькам. Тому що не завжди нам за своєю працею є, коли приділити увагу нашим дітям. Тому я вважаю, що це дуже потрібний день. Потім були урочистості в обласній філармонії. Кілька дітей-сиріт та малих, чиї батьки нині в зоні АТО отримали путівки до дитячих таборів. Потім всіх розважали концертом. Дуже класний сьогодні день, адже ти з самого ранку маєш можливість спілкуватися із найкращими представниками Кіровоградщини, це наші діти. І вони у нас дуже талановиті, вони у нас і гарно співають, і гарно танцюють, вони у нас і юні науковці, вони вже досвідчені спортсмени. І, власне, в промі всього дня, зустрічаючись з ними, ти розумієш, що все буде гаразд в нашій країні, коли такі діти є на Кіровоградщині. Святкували діти до самого вечора. Інна Примак, Анатолій Басистий, день за днем. Ловити рибу, грати в ватербол та отримати смартфон за підтягування. У День захисту дітей в Кіровограді можна було по вулиці Попова. Спортивно-розважальний захід організував депутат міської ради Артем Стержаков. Дитяче свято зі спортивно-екстремальною тематикою відвідав Микола Мумига.
Свято спортивного екстриму, присвячене Дню захисту дітей, проходить на мікрорайоні Попова вже вп'яте. Цього року масштаб заходу вийшов на загальноміський рівень. Сьогоднішній захід до Дня захисту дітей, він вже в нас став традиційним. Він проходить вже декілька років на мікрорайоні, але сьогодні ми зробили його набагато більшим, масштабнішим, тому що вирішили об'єднати не лише мікрорайони Попова, Жадова, там 101 мікрорайон, а всіх людей міста, які хочуть сьогодні взяти участь у святковій програмі. Організатори підготували для дітей низку розваг та конкурсів. На святковому концерті можна було послухати кіровоградських виконавців та подивитись на виступи найкращих танцювальних колективів міста. Для юних любителів екстриму влаштували канатний екстрим-парк. Бажаючих відчути себе скалолазом виявилося більше, ніж очікувалось. Вражень дуже багато, але коли канати хиталися, було страшно, але я все-таки витримався і доліз до кінця. Любителі командних ігор змагалися у чемпіонаті з вотерболу. Мета гри – не випустити кульку, наповнену водою. На заході діти могли відчути себе справжніми господарями свята. Для них створили дитяче містечко зі своїми вуличками, кав'ярнями та салонами краси. В численних конкурсах діти заробляли власну валюту. Два учасника потрібно. На час, хто швидше, потрібно піймати 4 рибинки. Переможцю 100 гривень. За зароблені у конкурсах гроші діти купували собі подарунки у спеціальному магазині. Ті, кому грошей не вистачало, знову повертались до конкурсів. 200 гривень в конкурсах там ліпич і бігати там треба було. Купити нічого не можу, бо тільки 200 гривень. Екстремальна тематика свята продовжилася виступом кіровоградських стріт-воркаутерів. Після такого майстер-класу розпочались змагання з підтягування серед дітей. Головним призом конкурсу став новенький смартфон. Його вручили 12-річному Михайлу, який підтягнувся 29 разів. Заради таких результатів, говорить головний організатор свята, і проводили цей захід. Приємно, що праздник традиційний, і ціль цього всього – здрава пропаганда здорового образу життя. В масштабах мікрорайону. Вначале маленького, потом больше, больше, больше. Ведь хорошо, когда дети стремятся подтягиваться больше, чтобы получить какой-то главный приз. Неважно, каким он будет, но если человек хочет, если ребенок хочет, значит он добивается, а с этого все начинается. Задоволеными святом залишились и дети, и их батьки. Свято нам дуже сподобалося. Програма просто чудова, розважальна. Для дітей багато конкурсів різноманітних, цікавий виступ хореографічних колективів. Все чудово. Навіть таким маленьким, як наш, є де в чому поучаствувати. Все прекрасно. Микола Мумига, Сергій Баранюк, «День за днем». Круглий стіл для родин із прийомними дітьми провели в Новоукраїнці до Дня захисту дітей. Для малечі підготували окрему програму, майстер-класи з виготовлення поробок, рухливі ігри та солодкі подарунки. Дорослі тим часом говорили про проблеми, що виникають у прийомних родинах. За круглим столом зібралися працівники соціальних служб, психологи і правоохоронці. Батьки ділилися власним досвідом та отримували консультацію. Коли беремо, наприклад, з інтернатів, то у них психологічний стан незадовільний. Це всі розуміють, але не розуміють, на якому рівні. Це важко, адаптація в сім'ях. Це правда. Може хто б доказати, що це неправда, у мене все гладко. Такого не може бути. Тому що взяти з одної атмосфери, перекинути дитину в другу, важко. Сьогоднішній досвід спілкування говорить про те, що діти, які потрапляють в родини із інтернатів, вони мають низку проблем. Тому ми глибоко переконані і будемо працювати над тим, щоб справді здолати таке явище, як інтернат. Навіть якщо я говорю сьогодні непопулярні речі, але, напевне, ми йдемо все-таки до Європи, і якщо ми претендуємо на цивілізоване суспільство, ми маємо говорити, що кожна дитина повинна зростати в родині. Це всі повідомлення випуску. Доброго вам вечора. Якщо потрібно переглянути матеріали день за днем, заходьте на наш сайт kodtrk.tv. Маєте що повідомити, пишіть на електронну адресу dzdnews@ukr.net. Інформаційний блок на каналі «Кіровоград» продовжить тема дня із моєю колегою Анастасією Мусотенко. Дочекайтесь.